Анжела прийшла на плановий огляд в пологове відділення Глибоцької районної лікарні. Вона планує народжувати тут. Тут дуже багато моїх знайомих народжувало. У мене зараз термін 38 тижнів. З нетерпінням чекаємо появи нашої дитинки. За медичною реформою лікарня у Глибоці буде загальною. Тут зможуть надавати допомогу за найпростішими напрямками, як от терапевтичний, травматологічний, інфекційний, реанімаційний, хірургічний. Пологове відділення тут не передбачене, втім є одним з найзатребуваніших, каже лікарка Альона Крайнічук. Знаємо, що цей рік важкий під час воєнного стану. Да, зменшились пологи, але наше відділення, була в нас достатня кількість, 400 пологів за рік було, і ми раді того, що було і 600, а то і більше. Зважаючи, що лікарня має достатньо лікарів та попит на послугу, НСЗУ зможе укласти договір на проведення пологів, каже директор Іван Шкробанець. Водночас, аби бути спроможним закладом, скоротили майже 100 працівників. Враховуючи фінансові спроможності, нам треба було оптимізуватись, і ми закрили неврологічне відділення, і залишили 10 літрів ліжок в складі терапевтичного відділення, закрили по одному посту в інфекційному відділенні, в хірургічному відділенні, в дитячому відділенні. Частина була працевлаштовані, на жаль, всіх неможливо. Працевлаштувати. Великих таких супротів не було. Люди розуміють ситуацію. Зараз ліквідоване неврологічне відділення переоблаштовують на реабілітаційне, щоб у загальній лікарні надавати ще й такий вид послуг. Такий вигляд має реабілітаційне відділення Кіцманської лікарні. Зараз тут проходять реабілітацію військові з усієї України. Лікарня в новій класифікації буде кластерним закладом. Надаватиме медичну допомогу у важчих випадках, ніж у загальних лікарнях. За останні роки у нас лікарня значно поповнилась новітньою апаратурою. Зокрема, ми бачимо лапароскопічну стійку, за допомогою якої ми надаємо малоінвазивну хірургічну допомогу, а саме це операції, які мінімально пошкоджують шкірний покрив людини і надають набагато кращу і швидшу хірургічну допомогу. Зараз в лікарні надають допомогу за 17 напрямками меддопомоги. Ми нашу лікарню оновлюємо вже останні десь 5-6 років. Для того, щоб у нас були фахові фахівці, вони їдуть отримувати знання не тільки на території області, а далеко за межами області і за кордон в тому числі. Так само ми залучаємо обладнання. Ми будемо у першу чергу розвивати ці напрямки, які ми взяли. За новим етапом медреформи лікарні в області поділять на загальні, кластерні та надкластерні. У кожному районі буде щонайменше одна кластерна лікарня. У Чернівецькому – Сторожинецька, Кіцманська та Центральна міська лікарні. У Вижницькому – Вижницька, у Дністровському – Хотинська та Сокирянська. Путильська, Глибоцька, Герцаївська, Новоселицька, Заставнівська, Кельменецька будуть загального профілю. Надкластерними будуть найспроможніші лікарні в області. Це обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої допомоги та обласна дитяча клінічна лікарня. Водночас, згідно з постановою щодо госпітальних округів, працюватимуть інші медзаклади. Зокрема, багатопрофільні дитячі лікарні, перинатальні центри, заклади, де допомагають при онкологічних, інфекційних захворюваннях, туберкульозі та інші спеціалізовані лікарні. Вигляд мережі спроможних лікарень обласний департамент подав до Міністерства охорони здоров'я, де його мають затвердити. Враховуються і гірські населені пункти, де є річки, де є погані мости, тобто всю інфраструктуру враховується. Ургенція, вони мають право їх приймати. Ті перелік надання медичної послуги, яка повинна бути мінімальна, вона враховує всі. Це хірургію, терапія. Також ми розуміємо, що такий як маршрут пацієнта інфаркт-інсульт, він не може надатися в загальному закладі не по тій причині, що ми цього не хочемо, а по тій причині, що заклад не відповідає матеріально-технічній базі, немає відповідного кадрового потенціалу. Для цього є екстрена медична допомога, яка буде доправляти нашого пацієнта в ту лікарню по маршруту, де ми чітко прописали, для того, щоб забезпечити вчасне надання медичної допомоги. За словами Свистун, нова мережа спроможних лікарень зможе запрацювати приблизно з серпня.
Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Василь Григоряк. Суспільне. Новини. Чернівці.